для відновлення квартир від 200 тисяч до 350 гривень, для відновлення будинків від 200 до 500. В місті всі знають, що він був наводчик. Всі знають, що він наводив ці ракети і від одної такої атаки постраждав сам. Не поспішайте припиняти право власності ні в якому разі, допоки ви не отримали компенсацію. 20 років тому вкрав сусіда курку, мав ту судимість. Так що, він тепер не має права отримати ніяку компенсацію? Це дуже страшно дивитися в зал, в очі людям, яким немає куди повертатися. Сьогодні ми проговоримо вкрай важливу тему, як отримати державну компенсацію за зруйноване майно. В історії майже немає досвіду країн, які під час активної фази війни надавали своїм громадянам компенсацію за зруйноване майно, чи взагалі його починали відбудовувати. Натомість Україна вже на другому році війни відкриває програму «Є-відновлення», в рамках якої люди можуть отримати кошти за своє пошкоджене чи зруйноване майно. Чи дійсно запрацювала програма? Чи знають люди, куди йти, до кого звертатися і які основні міфи навколо цієї теми ми будемо розбирати сьогодні. Мене звати Олена Колтик, керівник коаліції Ukraine Support Team, яка допомагає постраждалим регіонам від війни. І ви дивитеся наш подкаст «Жити зараз», де ми розповідаємо про процеси відновлення, які відбуваються вже зараз. У цій непростій темі, як отримати компенсацію за знищене майно, ми запросили допомогти нам розібратись нашу експертку UST Ольгу Оніщук, яка є також співзасновницею проєкту «Поверни своє», про який ми сьогодні детальніше поговоримо, і аналітикиною Українського інституту майбутнього. Олю, привіт! Вітаю, Олена. Олю, хотіла би почати з такого достатньо непростого запитання. Ми бачимо, що ворог кожного дня атакує наші міста, села, він б'є прицільно в житла людей, люди втрачають кожен день свої домівки. Багато з нас, хто втікає від цієї теми, навіть вголос про це говорити ніхто не хоче і в думках думати не хоче. Але я думаю, що це буде важливо для нас всіх проговорити цю превентивний етап. Що повинно бути в кожного з нас у цьому тривожному нашому чемоданчику, щоб у випадку якихось негативних сценаріїв ми могли хоча б отримати якусь допомогу від держави? Найголовніше – це тривожну валізу сховати в державний реєстр, будемо називати це так. Бо ми звикли, що документи – це те, що ми відчуваємо фізично, а зараз папери горять, вони тонуть в Херсоні в катастрофах, і зберегти папери набагато складніше, ніж зберегти цифру. Тому моя порада, перш за все, перевірте свої правовстановлюючі документи на нерухомість вже сьогодні. Подивіться, чи внесені відомості до Державного реєстру про право власності на ваше житло. Якщо не внесені, до нотаріуса або в Центр надання адміністративних послуг треба звернутися і зареєструвати право власності в Державному реєстрі. Таким чином, ваші документи зразу в розділі, вони скануються і вони вже отримують, так би мовити, дублікат. Плюс держава визнає ваші права в той момент, коли відомості вже в реєстрі. А друге, я би порадила нафотографувати документи вже сьогодні на ваш смартфон і зберегти їх в iCloud, бо ми знаємо багато випадків, коли люди виїжджали з окупації і рашисти забрали телефони. Якщо ваші копії зберігаються в хмарному сховищі, ви завжди можете потім їх завантажити, і маючи такі копії, вам простіше буде потім шукати, як ці документи поновити, які в них відомості, які координати. Можна зробити ще паперові копії, але покласти їх в різні корзини. Тобто зберігати копії з оригіналами точно не варто, якщо щось трапиться. І з оригіналами копії мають знаходитись десь в іншому приміщенні. Це, мабуть, такі універсальні поради, які просто зробити кожному. Головне не включати прокрастинацію, тому що всі люди не дуже люблять працювати з документами, але саме зараз такий час, коли точно не варто відкладати на завтра. Вже ніхто, знаєш, не любить думати про те, що з ним щось може погане статися, але краще, як то кажуть, бути готовим, попередженим, ніж потім плакати в кінці. Олю, я знаю, що ти на початку війни сама опинилася в такій поганій ситуації, що ти була під окупацією в Ворзелі. Ти мала в тривожному чемоданчику всі документи, право власності, от те, як ми зараз вчимо нашого глядача, що треба мати право власності вигружене на iCloud кудись на носій і мати ще на всяк випадок якісь паперові копії. Ти була готова? Провокативне питання, чесно скажу, тому що часто так буває, що ми думаємо про одне і думаємо, ми точно це зробимо, і ми знаємо, як це робити, але ми чомусь цього не робимо. Десь приблизно
приблизно посередині відбулося так у мене. Звісно, у мене була тривожна валіза, вона була готова. Паперові документи мої були в порядку, вони були зі мною в підвалі, і я про них думала. Я їх підготувала напередодні повномасштабного вторгнення, коли вже були ризики, і ми розуміли, що потрібно готуватися. Але не всі документи були в мене оцифровані. Навіть от земельна ділянка, на якій розташований мій будинок, вона знаходилась в архівах, бо це право власності до 2013 року, так зване. І я думала про те, що перше, що я зроблю, коли я виберуся з підвалу, це я все ж таки завершу цю процедуру і все-таки оцифрую документи. Тому наразі зараз на власному прикладі всім людям кажу, що з того моменту, як всі документи привела в порядок, оцифрувала, внесла до реєстру, мені здалося, що я заспокоїлася. Це важливо зберегти на майбутнє. І зараз вже ми говоримо про компенсацію. В подальшому ми поговоримо про те, що це насправді головний крок доступу до компенсації. Якщо ваше право власності не внесено в державний реєстр, компенсації на сьогодні люди не отримають. Тому займайтеся. Це дійсно трошки мало би всіх заспокоїти і не думати про негатив, але бути готовими до всього. Але давай поговоримо, у нас дуже багато людей в Україні все-таки постраждали, і ми самі їздимо багато в регіони, і от остання поїздка мене особливо вразила. Ми поїхали спеціально в модульні містечка поспілкуватися з людьми, чи вони чули про державну програму компенсації, чи вони нею користуються, які проблеми виникають. І ми, знаєте, подивилися в очі цих старших людей, і в них, знаєте, якась така вже безнадія отримати якусь допомогу і з повагою провести старість. І після цього ми вирішили зробити трошки глибше опитування. Ми пішли до людей на Чернігівщині і зазняли, а що вони знають про цю державну програму по компенсації. Я пропоную переглянути невеличкий сюжет, що люди на вулицях розказують і знають про цю програму. Ми робимо невеличке опитування, чи знайомі люди із державною програмою компенсації за зруйноване чи частково зруйноване житло. Є відновлення. Щось чули про це і що знаєте? Да ні, я чув, взагалі не користувався цим. Вам не потрібно просто, да, було? Ні, мені було потрібно, але я вже все зробив. Вже все зробили? Да. А чули, що розроблюють програму з компенсації за відновлене вже? На щось розраховуєте? Ні на чого не розраховую. Чи чули ви про є відновлення, чи не чули? Чули. О, що чули? Розкажіть, будь ласка. Просто бачили і чули, що є така послуга, але не користуємося і не будемо, тому що, слава Богу, наше житло ціле. Тож така. Знаєте, я чула, тільки мене це не стосується, Богу дякувати, що вікна ми поставили самі, бо в нас після 19 числа невеликі ушкодження, тому мене це так аж дуже не цікаво. Можливо, якісь ваші знайомі мали такий досвід, стикалися з проблемами чи навпаки? Богу дякувати. Питаємо в людей, у чернігівців, чи знайомі ви з програмою є відновлення, компенсація за зруйноване житло? Так, знайомі. Що про це знаєте? Можливо, ви самі брали участь у цьому, подавали документи? Документи подавали. Які результати? Допомагали. Кришу перекрили, вікна. Вікнами двоє, бо дуже довго у тому році чекали, так двоє самі поміняли. А були пошкоджені стеклопакети, там по одному стеклу, так вже поміняли, тільки не знаю хто. Бо там багато. Там норвежська була рада, норвежська. Датська, датська, да. І ще хтось. Ні, а оця програма, що гроші отримують, знаєте, через Дію подаєте заявку, пишете заявку. Тут я ничего не получала. Не знаю. Не помню за какой. Обновили вот эту крышу, и окна поменяли, и двери. А в середине ничего. А в середине, как трусила этот дом, все потолки потрескались. Даже куски этого отвалились. Штукатурки этой. И никто ничего. Угу. Так эта программа подходит? Підходить, може Ну, підійти. Це треба подавати заяви, до комісії. Куди подавати заяву? Це треба заповнити заявку у Я Дії. поняла. Знаєте, Дія, таке є. От, у Дії треба заповнити Так, заявку. І подати заяву у комісію місцеву про те, що ви хочете отримати компенсацію. Це в місті, треба до місцевої адміністрації звертатися. Ну, куда до администрации? Где она находится? Міська рада.
Ну, где она находится? Ну, скажите адрес. Магістратська 7. Это на площади? Да. Ну, мы ходили вот раньше, когда вот это самое, там сказали, что ничего не принимаем. Вот так. Як бачимо, більшість людей або взагалі не знає про цю програму, або її не до кінця розуміє, як використовувати, путає, де донор допоміг, де держава допомогла. Як ти думаєш, в чому проблема? Людей це не цікавить, вони зневірені, не вірять, що їм хтось взагалі допоможе, чи це якийсь брак державної комунікації розповідати про цю програму? Насправді, я думаю, є декілька причин. Те, що люди зневірені, це точно. Уявіть собі, кожна людина, яка втратила житло, рівень стресу і рівень взагалі втрат, які вона відчула. Залишатися в нормальному психологічному стані людині після втрати житла дуже складно, бо ми все життя набуваємо це і кажуть, це базові людські цінності, що є найближче, що є найдорожче в людини, сім'я і власність. І коли людина це втрачає, звісно, вона зневірена. Чекати якоїсь допомоги зазвичай люди не чекають, розпочинають щось робити самі. Щодо інформованості, люди точно не проінформовані і вже зрозуміло дуже давно, що громади не впораються і не можуть впоратися із цим об'ємом. Комунікаційна спроможність дуже низька, тому з людьми потрібно працювати, і потрібно допомагати, потрібно інформувати. І наразі це має робити в тому числі і громадськість, так як робимо це ми в рамках проєкту «Поверни своє». Я думаю, що треба працювати з цим надалі і буде все добре. Давай проговоримо трошки, як цей механізм допомоги відбувається. Я персонально не користувалася, не знаю, але подивилася це відео дівчинки, яка в Дії розказує, виглядає все дуже просто, що ти заходиш в Дію, в один клік реєструєшся, подаєш заявочку і чекаєш тільки, коли тобі прийде рішення і ти отримаєш якусь компенсацію, гроші за зруйноване майно. Чи воно дійсно так працює, чи за тим стоїть якась інша система? Насправді все, на жаль, не так просто, як показано в звичайному мультфільмі. Дія, само собою, має право на життя і має тут бути, але один клік в Дії – це подача так званого інформаційного повідомлення в Дію, яке має подати постраждалий після того, як таке руйнування відбулося. Можна подати його як користувачу Дії, так і через ЦНАП, через нотаріуса, для тих, хто не має, наприклад, Дії, або не має смартфону. Це без проблем, це можна зробити. Але далі є дуже багато кроків. Крім інформаційного повідомлення, про який наразі зараз ти мене запитала, є купа кроків, які має зробити людина. І чесно, розібратися з цим дуже складно навіть юристам. Об'єм матеріалу, який є в нас, як в експертів в цій сфері, сягає якихось нереальних розмірів. Часом я сама розбираюся годинами в деталях, і є дуже багато складних кейсів, є кейси абсолютно індивідуальні. Саме тому і створили ми свого часу платформу «Поверни своє». Майже 4 місяці ми працювали над контентом нашого сайту, бо найскладніше нам було написати простою мовою людям чіткі алгоритми, чіткі питання, чіткі відповіді, куди, в якому випадку людині звертатися і які кроки потрібно робити. А можна уточнюючи питання? А от ти назвала, що люди, які не хочуть подавати через Дію, чи не можуть подавати через Дію, можуть звернутися в ЦНАПи. Просто це дуже частий випадок в регіонах. Люди приїжджають, розказують, що приходять люди, які от сидять з кнопочними телефонами в кращому випадку. Вони не мають навіть де зареєструватися, зайти в Дію, податись на цю компенсацію. І насправді там в розумінні безвихідь, вони не знають, що робити. В них дійсно є якась інша альтернативна можливість, як подати заяву? Перше, для подачі інформаційного повідомлення в Дію, яке є першим кроком кожного постраждалого, в якого пошкоджене або знищене житло, така опція вже працює. Тобто людина може подати таке повідомлення або через Дію, або через Центр надання адміністративних послуг, нотаріуса чи органи соціального захисту. Це вже працює, є технічна можливість, і на сьогоднішній день люди отримують таку допомогу від професіоналів, які, як спеціальні суб'єкти, допомагають їм таку інформацію подати в Дію. Наступний крок – це подача заяви на отримання компенсації. Наразі сьогодні доступна лише користувачам Дії. Тобто, дійсно, на сьогоднішній день, станом на цю дату, жодна людина, яка не зареєстрована в Дії і не має смартфону, поки що не має технічної можливості звернутися за отриманням компенсації. За моїми інсайдерськими джерелами, приблизно до кінця осені мають підключити нотаріусів від ЦНАПи до
до цього функціоналу, бо наразі розробляється технічна можливість, інтерфейс, який дасть можливість нотаріусам і реєстраторам входити в дію саме не від імені свого, а від імені клієнта, який звертається за такою допомогою. Тому наразі недоступно, але доступно буде в майбутньому. Так само і заява на отримання компенсації за знищене майно. Дуже надіюся, що найближчим часом, тому що воно так, знаєш, трохи звучить дискримінаційно, коли хтось може, якщо ти користуєшся цифровими технологіями, ти можеш щось отримати, якщо не вмієш, значить ти нічого не можеш отримати. Я так розумію, що у нас вже є аж 3 програми компенсаційні за пошкоджене майно, за зруйноване майно і нова програма, яка запрацює з Нового року, за пошкоджене відновлене, якось так, правильно? Так, приблизно. От, розкажи детальніше, можливо, для кого ці категорії, хто може подаватися, і де можна взагалі структуровано, знаєш, як от в букварі від А до Я, розібратися з цією інформацією, почитати, зрозуміти, в яку ти категорію попадаєш, який коефіцієнт страшний ти маєш застосувати в своєму конкретному випадку, і взагалі на яку суму ти можеш розраховувати. Є десь ресурс, де це можна все зрозуміти, прочитати і зрозуміти, куди тобі рухатись? Найперше, задачку, яку має вирішити постраждалий, момент, коли така подія відбулася неприємна, це визначити, до якої категорії відноситься його руйнування. Знищене чи пошкоджене. Простими словами, пошкоджене – це те, що можна відновити. Те, що відновити не можна, воно знищене. Я думаю, що це досить таки проста формула, яка людям зрозуміла. Далі абсолютно різні алгоритми отримання компенсації за пошкоджене і знищене. Якщо коротко, за пошкоджене діє програма «Є відновлення» з травня 2023 року. Користувачі дії можуть подати заяву на отримання компенсації, отримати рішення комісії на отримання компенсації в розмірі від 200 до 350 тисяч гривень на ремонт квартири, від 200 до 500 тисяч гривень на ремонт будинку. А це пошкоджене. Знищене. Програма запрацювала по знищеному лише наприкінці серпня 2023 року, тобто щойно. Є багато громад, де комісії ще, на жаль, зовсім не сформовані. Разом з тим, це вже працює. Подати заяву може, знову ж таки, лише користувач дії, поки що, і одноосібний власник. Тут теж звертаю вашу увагу, тобто якщо є декілька співвласників, в програмі по пошкодженому можна подаватися, коли декілька співвласників у пошкодженому майні, а по знищеному, на жаль, ні. Поки що тільки одноособовий власник, інших дій я не бачу. Що стосується майна, яке відновлене людьми самотужки, це взагалі дуже-дуже болюча тема, і я думаю, що люди постійно вам в громадах про це говорять, бо коли запрацювала програма компенсації, люди дуже обурювалися. Це, вочевидь, несправедливо, коли люди відновилися власним коштом. Багато хто запозичені гроші, бо треба було якось зимувати, треба було перекривати дахи, треба було вставляти вікна і все решта, але слава Богу, є вже результати. Поки що ця компенсація не діє, але мати якісь надії і сподівання вже реальні в вигляді закону набагато краще, ніж не мати нічого. Закон ухвалений 5 жовтня цього року, ось буквально тиждень тому. Але, ймовірно, побачимо попередні дати набуття його чинності саме з 1 січня 2024 року. Моя порада для всіх людей, хто відновився самотужки, обов'язково максимально зібрати всі документи, які були витрачені на відновлення. І якщо є фото і відеофіксація, яка відбувалася саме тоді, коли руйнування це було, тобто до відновлення, максимально зберегти і десь тримати вже це в готовому вигляді і чекати компенсації, готуватися до цього. Десь є оці ресурси, де ти можеш від А до Я все-таки розібратися, зрозуміти, куди ти підходиш і що використовувати, що актуально конкретно в твоєму кейсі. Наразі цим ресурсом є наша платформа «Поверни своє». Мені здається, ми зробили її дуже зручною і простими словами. Є різні блоки, є маршрути, які ми збудували для людей. Є найактуальніші запитання, бо у нас є зворотній зв'язок на платформі, тобто людина, яка не знаходить відповіді на своє питання, вона має можливість нам написати, і ми даємо індивідуальну відповідь. Ці індивідуальні відповіді ми групуємо. А потім найпопулярніші питання ми викладаємо на сайті, структуруючи. Тому я думаю, що це буде хорошим помічником для кожного постраждалого. Звертайтесь, ми робили цю платформу саме для вас. Це кажу для тих, хто дивиться сьогоднішній підкаст. Я надіюся, вона стане в пригоді багатьом людям, які подивляться нас. Власне, ми от з вашої платформи, з ваших питань і спілкування наших в регіонах з людьми зібрали такі топ-міфів, головних питань, які задають люди. Давай зараз проговоримо
дещо ми вже зачепили, щоб людям було більш детальніше зрозуміло, а де міфи, де розповіді, а де дійсно як працює програма. І от перше найголовніше питання, яке ми чули, що на Чернігівщині, що на Миколаївщині, а ми всюди приїжджаємо в комісії, вони нам кажуть, ну не розуміємо ми, навіщо вимагають довідку про несудимість. Це раз. І друге, ну окей, буває ж різна судимість. Ну якщо якийсь дід там 20 років тому вкрав сусіда курку, мав ту судимість, так що він тепер не має права отримати ніяку компенсацію, ніяку допомогу? Не отримає компенсацію лише той злочинець, який здійснив злочин проти держави, так, колаборант, державний зрадник, це чітко передбачено законом. Тобто, умовно, якщо дід просто вкрав курку і за це був судимий, він отримає компенсацію. А якщо дід куркою годував окупанта і, відповідно, вчинив злочин проти держави, компенсації він не отримає. Про колаборанта, до речі, нагадали історію. Ми от нещодавно в Миколаєві, це поточний кейс. Людина подалася на отримання компенсації. Комісія вже розглядає її заявку, але в процесі розгляду людині вручають підозру про те, що її звинувачують як колаборанта. Чи отримає ця людина компенсацію? Тому що як в місті всі знають, що він був наводчик, всі знають, що він наводив ці ракети і від одної такої атаки постраждав сам особисто. Але ж, знаєте, як ні пойман, ні вор, дадуть йому компенсацію? Чи можна давати йому вже компенсацію? Цікаве питання, воно, знаєш, тут дуже юридично тонке, для того, щоб я зараз не завантажувала вас в деталі кримінального процесу, але приблизно це виглядає так. Будь-яка людина вважається вже, простими словами, злочинцем лише тоді, коли вже є вирок суду. Тобто є констатація, пройшло розслідування і точно є вже відповідний документ, який людину звинувачує у злочині. Тут дуже тонке питання, тому що йому оголошена підозра, наскільки я зрозуміла, тобто це початкова стадія процесу, але закон, до речі, це передбачає. В законі чітко сказано, що якщо у комісії є інформація про вручену підозру особі, яка є отримувачем компенсації, це є підставою для зупинення розгляду його заяви. Саме для зупинення, тому що не можна відмовляти, бо ми знаємо, що є презумпція невинуватості, та ніхто не може звинувачувати людину, допоки не буде вироку суду. Тобто комісія зупине розгляд цієї заяви, допоки суд не винесе рішення. І, звісно, якщо суд винесе рішення, що він колаборант, компенсації він не отримає. Тому тут все ок. Є стоп. Це супер. Але от в мене ще таке питання виникло. Якщо ми говоримо про дійсно постраждалі регіони, не дай Боже окуповані, а як йому цю довідку отримати? Тут дуже технічне питання. Взагалі, якщо глибоко занурюватися, то в регіонах, які щойно деокуповані, немає нічого. Ні інтернету, ні паперу, ні техніки. Ми працювали в таких регіонах після деокупації Київщини, після деокупації Чернігівщини. А волонтерами допомагали і надавали правову підтримку саме для фіксації руйнування, складання актів комісійного обстеження. І це дійсно проблема всієї країни, але я думаю, що людина, яка хоче отримати компенсацію, якщо працює комісія, відповідно має бути якась інформація, якась можливість, як це зробити. Тобто, якщо є доступ до інтернету, зробити це онлайн, якщо немає, відповідно офлайн. Але я хочу сказати, що от наші хлопці, наприклад, з поліції, а в моєму регіоні Бучі, Ірпеня, Ворзеля, вони настільки активно, оперативно працювали після деокупації і постійно приймали людей, 24/7 працювали. Так, я не хочу зараз робити там якісь гучні заяви, але головне – деокупувати територію. А я думаю, що ми спільно, і громадськість, і влада впораємося з тим, щоб знайти можливість людям отримати документи для отримання компенсації. А розкажи трохи детальніше. От ви в Ворзелі, я знаю, що ви починали одні з перших роботи цієї комісії. От які такі перші етапи ви проходили, що було неясно, де потрібна була допомога? Бо я думаю, що люди в регіонах, які починають роботу цих комісій, з них теж дуже є багато питань. Чисто навіть інколи організаційних, як це працює? Насправді ми в Ворзелі почали працювати в нашому регіоні і допомагати людям одразу після деокупації, тобто після того, як люди повернулися з евакуації, бо це топ-питання. Людина, коли повертається, перше, що вона питає, що робити з руїнами? Прибирати чи не прибирати? Чи дадуть компенсацію, якщо розібрати завали? Як фіксувати? Які документи складати? Наразі на той момент не було жодної інформації, не було ані нормативних актів, ані якихось роз'яснень. Тобто ми просто як юристи із загального свого розуміння і своєї загальної практики давали людям поради,
Звідси наразі і народилася ідея зробити проект «Поверни своє», тобто універсалізувати цю інформацію, щоб якомога більше людей мали до цього доступ. А потім ми вже почали працювати централізовано з громадами, як юристи, які надають правову підтримку. Тобто от ті заплутані питання, які зараз ти мене питаєш, шукати спільно з ними відповіді. І громади, треба сказати, дуже потребують такої юридичної підтримки. Звісно, тому що в комісії ж не працюють професійні юристи, професійні нотаріуси, професійні реєстратори, а особливо, коли це віддалені громади, наприклад, такі громади, ми були в таких регіонах на Чернігівщині, які практично на кордоні з Росією, і є потреба в цьому, і ми робимо все можливе для того, щоб людям допомагати, і допомагати громадам, і при цьому збирати проблематику. Це дуже важливо, тому що ті проблеми, з якими вони стикаються, ми намагаємося їх об'єднати в певні пули, в певні кейси. І ми з цими кейсами працюємо на рівні влади і з нашими міжнародними партнерами, тобто робимо аналітику, пропонуємо зміни до відповідних нормативних актів. Ми кажемо, що ми є таким містком між владою і людьми, бо не завжди люди можуть достукатись до влади, не завжди влада має час ще й в умовах війни спуститися до людей і зрозуміти проблему там. До цього є ми. Але повернемося до питань, які нам задають. Одне теж такі з найпоширеніших. Якщо ти не зафіксував зразу свої руйнування, пошкодження, відновився після того, то ти не можеш без цієї фотофіксації, відеофіксації потім розраховувати на якусь допомогу. Це правда? Це неправда. Для того, щоб отримати компенсацію, фотофіксація і відеофіксація не є обов'язковою, це не передбачено законом, але інформаційне повідомлення, яке є першим кроком на шляху до отримання компенсації, дає можливість прикріпити такі відео і такі фото, подаючи це інформаційне повідомлення. І якщо такі фото і відео є, добре, додавайте, долучайте. Але якщо таких фото і відео немає, не хвилюйтеся, компенсацію можна буде отримати. Є лише одне але. Для тих людей, які відновилися самотужки, фото і відеофіксації руйнувань будуть обов'язковим. Зрозуміло, тому що потрібно буде довести комісії, як було і як стало. Так? Людина має показати, які були руйнування. Тому наразі, якщо так трапилося, що руйнування відбулися, і зараз нас дивиться хтось із постраждалих, хто хоче відновлюватися власним коштом, моя рекомендація – все відфотографувати, все відзняти, максимально коментувати, коли ви знімаєте ваші руйнування, обов'язково коментуйте, де знаходитеся, що відбулося, робіть максимальну кількість ракурсів і зберігайте, знову ж таки, за можливості це хмарне сховище, якщо є така можливість, якщо є такий технічний пристрій, бо це точно знадобиться потім при нарахуванні компенсації для тих, хто відновився самотужки, бо воно буде працювати навпаки, так, людина сама відновилася, зберегла фото-відео, далі комісія буде приходити вже після того, як людина відновилася, перевіряти це і по чек-листу, по відповідному затвердженому прайсу урядом нараховувати певну суму. А чи треба замовляти якусь незалежну експертизу, окрему експертизу, яка оцінить рівень майна і рівень пошкодження? Враховуючи, що ми сьогодні обговорюємо саме національний компенсаційний механізм, тобто простими словами, є відновлення і та процедура, яка діє вже зараз. Така експертиза не потрібна, вона не передбачена, і таку функцію наразі виконують члени комісії, які виходять на обстеження, які складають акт. Вони роблять це абсолютно безкоштовно, тому немає сенсу витрачати на це сили і час, але тут я вам скажу, звідки з'явився цей мір. Ми ж будуємо не лише національний компенсаційний механізм, це лише початок, це унікальна практика, якої світ не знає. Ми будуємо міжнародний компенсаційний механізм, так? Тобто міжнародний реєстр збитків, в який цей національний механізм має бути вбудований. Там уже все буде набагато масштабніше. Розробники цього механізму з публічної риторики можна зрозуміти, що вони кажуть, що Україна буде претендувати на відшкодування збитків за все, звісно, і за спалення авто, і за знищене житло, і абсолютно, наприклад, за внутрішнє оздоблення будинку, бо ж компенсація не покриває внутрішнє оздоблення, так? Це тільки формула, а, до речі, про формулу нам треба буде зараз теж обов'язково поговорити. Це просто стала сума, яку держава дає людині, подай хоч щось, щоб був дах над головою. Тому, можливо, це примарно, але разом з тим, коли вже буде, відповідно, запрацює міжнародний реєстр збитків, тоді можна буде заявляти на все відшкодування, і тоді, можливо, така експертиза, ймовірно, знадобиться. Але зараз це фактично маніпуляція деяких юристів, які
заставляють людей витрачати додаткові не завжди потрібні кошти. Я так Це така розумію. загальна порада, знаєте, це коли ви приходите до лікаря, і лікар вам каже, наразі вам треба пити ось точно ось ці ліки, але ось ці вітаміни вам точно не зашкодять. І далі ще виписую 15 препаратів. Так само діють юристи, я не можу засуджувати колег, бо колеги вони мають завжди перестрахуватися і дати людям максимально порад, але ми зараз говоримо в межах механізму і закону. Закон не передбачає необхідності цієї експертизи. Тобто, якщо ми говоримо, що порадити людям, маєте кошти, робіть, може воно пригодиться, якщо ми будемо Дуже якісь примарно, репарації але від Росії. ймовірно. Не маєте, воно не потрібно для державної компенсації. Саме Супер. Це пошкоджене майно, так? Скільки ми, до речі, можемо розраховувати максимально на компенсацію по пошкодженому майну? Було 200 тисяч. Максимальна сума, але з 15 вересня, звертаю увагу, можливо, ще хтось не бачив змін, сума збільшена. Для відновлення квартир від 200 тисяч до 350 гривень, для відновлення будинків від 200 до 500. Тобто тепер визначили два види ремонту, два види відновлення, категорія А і категорія Б. По категорії А, тобто оця мінімальна шкала 200, гроші будуть перераховуватися людям одразу. Звертаю увагу, гроші використати можна лише на будівельні матеріали і роботи. Зняти їх просто з рахунку, поїхати з ними за кордон точно не можна. Для категорії Б, тобто максимальна шкала 350-500, гроші будуть надаватися двома траншами. Спочатку 70%, потім 30%. На проміжному етапі, коли 70% коштів людина використає, комісія буде контролювати, чи дійсно ці кошти витрачені, чи дійсно відбувається відновлення. Тому раджу всім постраждалим не гратися з цим. Якщо берете кошти на відновлення, відновлюйте, інакше під час контролю не Ходити отримуєте. будуть? Як вони будуть контролювати? Так, звісно. Це ж місцева влада, яка обстежує об'єкт. Тобто спочатку об'єкт обстежується до того, як видати компенсацію. Далі видається 70% сумів, знову ж таки, на ремонт категорії Б. Людина їх використовує, відновилася вже частково. Комісія прийшла, переглянула, що дійсно це відбувається, тільки потім перерахувала наступні 30%. Це супер, бо ми вже чули різні маніпуляції, не буду розказувати в ефірі підказки. Але люди вже в нас креативлять. Так. Окей, давай перейдемо до другого етапу, це зруйноване майно. І тут все набагато, як на мене, ще складніше. Тут включаються якісь страшні коефіцієнти, і побутує така думка, що якщо в тебе квартира не на Печерську, то означає, що там ти максимум якийсь сарай можеш відбудувати за ті кошти, які тобі держава компенсує. Чи дійсно воно так? Я думаю, цей міф народився із цієї такої складнючої формули, яка закладена у відповідний наказ, коли врегульовувалися коефіцієнти. І там дійсно коефіцієнт для Печерського району, Голосіївського і Шевченківського, тобто для центральних районів столиці, коефіцієнт 2. Наприклад, для нерухомості, яка розташована, для знищеної нерухомості, яка розташована в Львівській області, Вінницькій і, наприклад, Чернігівській, коефіцієнт 0,5. Тому люди автоматично, я думаю, рахують математику так, що за квартиру 70 метрів на Печерську буде отримано в 4 рази більша компенсація, ніж за квартиру, наприклад, в Чернігівській області. Це не зовсім так, бо там є так звана опосередкована вартість житла, тобто не нижча шкала. Тому для того, щоб люди не втомлювалися від цієї математичної формули, ми знову ж таки за підтримки наших партнерів UST створили онлайн-калькулятор, який знаходиться у нас на сайті. Це спеціальна програма, в яку закладені всі ці складні формули. Сьогодні кожен постраждалий може зайти і скористатися цією програмою, буквально в 2-3 кліки вирахувати суму компенсації, яка буде нараховуватися комісією. У нас зараз є плани розширювати це і для пошкодженого житла. Побачимо, сподіваємося, що нам вдасться це зробити. Тому можна не рахувати цю складну математику, бо, якщо чесно, я коли сама розбиралася з цією математикою, декілька днів на це витратила. Тому людям можна просто спокійно сьогодні користуватися нашим ресурсом. Вже 10 тисяч людей за 1,5 місяця скористалися цією програмою. І це супер. Ми розуміємо, що ми не дарма витратили сили і кошти, що людям це потрібно, тому клас. Так що анонс, оновлюємо калькулятор по нових формулах. І найближчим часом ті, хто моніторить чи сайт UST, чи сайт «Поверни своє», зможе знову ж таки оновити і побачити, скільки вони можуть розраховувати на компенсацію. Давай поговоримо про гроші. Я так розумію, що за знищене майно не йде мова про якісь там 200-300 тисяч гривень, йде мова про житлові сертифікати. Тобто грошей реально ми не бачимо. Взагалі, за знищене майно закон передбачає 2 види компенсації.
Для тих власників, яких знищена квартира, це лише житловий сертифікат. Для тих власників, яких знищений приватний будинок, є вибір або кошти на відбудову будинку, або житловий сертифікат. Зараз доступний лише житловий сертифікат. Тобто кошти на відбудову будинку поки що не нараховуються. В законі є, але ця частина компенсації ще не запущена. Що таке житловий сертифікат? Люди часто нас питають, нащо нам ці папірці, дайте нам гроші. Житловий сертифікат – це гроші. Насправді, тобто, як тільки у людини буде згенерований житловий сертифікат, вона може йти на ринок, шукати на вторинному чи на первинному ринку житло. Після того, як людина це житло знаходить, подається заявка до Укрпошти, на якій бронюються кошти. Тобто, після того, як Укрпошта підтверджує заброньованість коштів за житловим сертифікатом, можна в нотаріуса оформлювати договір купівлі-продажу вже нового житла і таким чином здобувати право власності. Але якщо, наприклад, я по своєму кейсу, так, от коли я купляла ту свою квартиру, вона коштувала одних грошей, і зараз, напевно, мені оцінять зовсім інші кошти, ніж коштує в цьому самому районі моя квартира. Чи можу я, наприклад, там докласти кошти, чи якщо я, наприклад, вирішила переїхати з Печерську на Троєщину, чи, наприклад, грошима забрати різницю в вартості нової квартири? Дякую тобі за це запитання, воно дійсно надактуальне. Перше, людина, в якої знищене житло, може вибрати собі нове житло в будь-якій абсолютно крапці України, окрім окупованих територій, звісно, і територій, де ведуться бойові дії. Тобто, якщо людина жила в Харківській області, хоче переїхати у Львівську область, будь ласка. Просто головне знайти житло в межах компенсаційної суми або більше докласти. Людина, звісно, може розпорядитися своїми заощадженнями, тому якщо житло дорожче, ніж житловий сертифікат, будь ласка, людина докладає кошти, використовує житловий сертифікат і здобуває. Але якщо менше, ось тут уже проблема, бо різницю на ремонт, на оформлення договору купівлі-продажу ніхто повертати не буде. Поки що не зовсім зрозуміло, що буде із цим хостиком умовним, ми так його називаємо, тому звісно, за можливості людина може додавати кошти. При оформленні договору купівлі-продажу квартири платиш юристу, сплачуєш державі податки. Чи можна цим житловим сертифікатом компенсувати ці видатки? Ні. Закон чітко говорить, що використовувати кошти житлового сертифіката можна лише на придбання житла. Все решта – це платежі, які поточні, які супроводжують цей правочин, людина має заплатити за власне. Це насправді дуже серйозна історія. Просто якщо ти втратив якусь невеличку хатинку на Херсонщині, на Херсон ти не можеш повернутися, а нове житло за ті гроші ти не купиш. Тобто ми все рівно не до кінця вирішуємо проблему людей. Знаєш, взагалі тут справедливість під час війни, вона дуже така незрозуміла. Тут головне, знаєш, ми ще рік назад не могли навіть мріяти про те, що буде компенсація за житло. Все просто зносили рашисти на своєму шляху, і коли ми повернулися там в свій Орзель, в Бучу, на ці всі руїни, на цих людей, яких ми ніколи в житті не повернемо. Так, ми на той момент і не мріяли про компенсацію. А зараз вона вже запущена. Так, звісно, коли запускається щось масштабне, це складно. Так, все запущено частково. Дійсно, є багато несправедливих моментів і для тих, в кого кнопочний телефон, і інше, що ми сьогодні проговорили. Але головне, основне, що це є. І що ми це почали, і що ми відбудовуємо свою країну, що ми це робимо вже зараз. Бо, знаєш, я нещодавно їздила в Ірландію, спілкувалася там з нашими біженцями, якраз давала їм інформацію стосовно компенсації. Це повний зал людей, там близько 200. А це дуже страшно. Це дуже страшно дивитися в зал, в очі людям, яким немає куди повертатися. І наше завдання сьогодні не треба розділяти там влада, механізм кривий, такий, чи не зовсім досконалий. Нам треба цих людей повернути додому. Їм нема куди повертатися. І для цього всі, влада, громадськість, експерти, міжнародні партнери, всі мають об'єднатися, отак, як ми наразі зараз робимо. Нам дуже багато чого не подобається. Ми, адвокат, постраждали. Ми робимо все можливе, щоб допомогти людям. Але добре, що воно вже в нас запущено, що є, і людям головне не втрачати надію. Не втрачати і готуватися до компенсації, в тому числі з нашою допомогою. Насправді так. В нашій ситуації, в тому, що сталося, винні тільки москалі. Тому, власне, треба користуватися тими послугами, які є. Але давай, в мене ще є питання по цих житлових сертифікатах, бо воно, знаєш, я розумію цих людей, бо воно мені самі звучить трошки, знаєш, як оці фантики за часів Радянського Союзу. А чи є вже реальні випадки, що люди подалися і купили собі за ті житлові, використали ці житлові сертифікати? Ні, таких випадків немає.
Їх не може поки що бути, поясню чому. Вже є перші згенеровані житлові сертифікати. Я знаю, що, наприклад, в Бучі є перший житловий сертифікат на 10 мільйонів гривень за знищений будинок площею приблизно до 300 квадратних метрів. А для того, щоб реалізувати житловий сертифікат, нотаріуси, які є остаточною особою, суб'єктом, яка посвідчує вже договір купівлі-продажу на нове житло, і ще не підключені до реєстру пошкодженого знищеного майна. Тобто немає технічної можливості сьогодні із цим працювати. Ну і в тому числі немає технічної можливості інтерфейсу, те, про що ми говорили, подати заяву людям, які не є користувачами дії. Наразі відбуваються зараз всі ці технічні вдосконалення, і я сподіваюся, що до нового року перший житловий сертифікат буде реалізовано. Хотіла ще такі кейси про гроші, але про пошкоджене майно. Тому що якщо тут ще в нас немає кейсів, на пошкоджене майно в нас же є. І ми приїжджаємо в ці комісії, і теж постійно те, що ми чуємо, приходять постійно люди і жаліються, що сусідці дали більше, а мені дали менше. Чому? І ми сьогодні проговорювали про те, що збільшили можливість компенсації, чи буде можливість людям, які, наприклад, тоді недоотримали, отримати ще цю частинку, яку вони зараз можуть і мають право на неї. Чи це все? Поясни людям, чому в одного сусіда більше, а в другого менше? Я, мабуть, почну все-таки з більше-менше. Насправді, постанова по її відновленню, вона містить чіткий додаток, який називається чек-лист. Тобто, простими словами, це прайс, в якому чітко уряд написав за квадратний метр пошкодженого вікна стільки-то, за пошкоджені двері стільки-то. Тобто є певні опції, які комісія, яка приходить обстежувати будинок, ми це називаємо набирає, тобто ставить просто галочки, відміточки, що саме пошкоджено. Можливо, в сусідки пошкоджені одні опції, а в сусіда ще якісь опції. Таким чином іде якась маніпуляція в чек-листі. А тут треба, звісно, звертати увагу, як себе поводить місцева влада. Ми знаємо різні випадки. Зараз до нас люди звертаються і обурюються, коли місцева влада каже, ні, за це ви отримаєте, за це ні, намагається менше нарахувати. Тому кожна людина має розуміти. Є чек-лист, подивіться ці формули. Наразі я сподіваюся, що ми найближчим часом зробимо з UST програму, яка допоможе людям це перевіряти. Так, люди мають підготуватися до приходу комісії і максимально розуміти, де саме мають стояти оті галочки за їхнє пошкоджене житло. Тоді питань не буде. Моя порада завжди. Знаєш свої права, завжди захищений, завжди обізнаний. Тобто комісія, чому вона зловживає? Коли людина не знає, що їй чекати, і думає, хай дадуть бодай хоч щось. Це одне. Коли людина розуміє, на що вона розраховує, а для цього наразі і є проект «Поверни своє», бо ми інформуємо. І інформування в цьому випадку – це не просто ми щось написали і щось людям розказали на платформі. Людина готова, вона озброєна, вона розуміє, яким чином взаємодіяти з владою. Тому єдине, що я можу зараз порадити, це готуватися. Я не думаю, що влада буде ризикувати, обманювати людину, яка дуже добре знає закони. І нагадаю другу частинку питання. От ми проговорили на початку нашої розмови, що зараз ми збільшили можливість не 200 тисяч тільки отримувати, а більше. Якщо людина вже отримала 200 тисяч, але вона мала право розраховувати на більшу суму. Все. На жаль, вона скористалася своєю компенсацією. Можливо, щось буде прийнято в наступному. Станом на зараз, з тим законодавством, яке діє на сьогоднішній день, використана компенсація і отримати вже більше, на жаль, не можна. Мусимо тоді, як записувати, не забувати і боротися, щоб, якщо ми виграємо цю війну, щоб нікого не забули і всім докомпенсували все, що по праву було їхнє. Дай Бог, я думаю, цей день точно не стане. Давай ще останнє питання, які людей теж дуже цікавлять, бо дуже часто їх задають. От загубила, втратила, під завалами всі документи зруйнувалися. Чи є якісь шанси в людей отримати допомогу при такій ситуації? Знову ж таки, повертаємося до того, що ми починали. Якщо відомості про право власності на житло знаходяться в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, а ви це можете перевірити через ЦНАП, через нотаріуса, і внести ці відомості вже зараз, тільки тоді можна зрозуміти, як це працює. Тут треба звернути увагу, що це право власності обов'язково треба буде припинити тоді, коли реалізовуватиметься житловий сертифікат. Знову ж таки, ключ постійно впирається в Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. І неважливо, ціле житло, пошкоджене, знищене, от з цього починається крок компенсації. А оце дуже цікава тема. І задають люди, от виходить,
Купивши нове житло, ти 5 років не маєш права його продавати, а натомість ти маєш зразу відмовитися від права власності на своє житло старе. Це правильно? Так, це абсолютно так. І, до речі, тут добре, що ти мене про це запитала, бо в нас вже є негативні кейси по припиненню права власності, то я зразу тут людям дам пораду. Не поспішайте припиняти право власності ні в якому разі, допоки ви не отримали компенсацію. Закон просто не визначає чіткого моменту, коли це має бути на якому етапі. Але логіка яка? В нас вже є кейс, коли постраждала, звернулася за допомогою до юриста, для того, щоб він супроводжував шлях до отримання компенсації. Юрист одразу перше, що зробив, звернувся до нотаріуса з проханням припинити право власності на знищене житло. А нотаріус припинив право власності в межах закону, бо є заява, підписана уповноваженою особою, але ж все, доступ до компенсації закрився, тому що дія не бачить в цей момент цього права власності, не підтягує його і не пускає заяву. Тобто, по суті, виконавши крок, передбачений законом, раніше, ніж треба, людина втратила доступ до компенсації. Тому спочатку реєструємо в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно своє право власності. Потім подаємо заяву на отримання компенсації. Потім отримуємо рішення комісії житловий сертифікат. Далі припиняємо право власності на знищене майно. Далі укладаємо у нотаріуса договір купівлі-продажу нового житла. Ось такий алгоритм. Це прям дуже важливо не спішити, бо і так для всіх це стрес, для всіх це горе, а тут ще через банальні юридичні помилки можна втратити будь-які можливості на допомогу. Але тут, дивись, якщо з квартирами все зрозуміло, в мене ще таке от питання, якщо в тебе будинок. В нас в більшості, знаєш, особливо, якщо говорити в регіонах, віддалених, ніхто право на цю землю ніколи під будинком не оформляв. Будинок стоїть, в тебе є ці права на цю землю, бо він під твоїм будинком стоїть. Будинок знищили, получив ти за нього 2 копійки, але насправді інколи земля може дорожче коштувати, ніж сам будинок. І тут питання, коли ми відмовляємося від права власності на будинок, ми втрачаємо землю? Хибне твердження, не завжди. І питання дуже актуальне, одне із найактуальніших, мабуть, які постійно нам надсилають постраждалі на поверни своє. Давайте розрізняти. Якщо є право власності на землю, тобто в народі це оформлена земля. Якщо у постраждалого оформлена земля, ніяких проблем, спокійно отримуєте компенсацію, наприклад, у вигляді житлового сертифікату, спокійно припиняєте право власності на будинок, земля залишається ваша, в реєстрі право власності на землю не припиняється. Тобто, простими словами, людина, в якої знищений будинок, обирає вид компенсації житловий сертифікат. Вона каже, я не маю зараз сили і натхнення відбудовувати будинок, тим більше ще не запущена ця другий вид компенсації. Я хочу житловий сертифікат, куплю собі квартиру, буду мати дах над головою і далі потихеньку буду відбудовувати будинок. Саме так і є. Спокійно отримуєте житловий сертифікат, припиняєте право власності на будинок і на своїй же власній землі будуєте новий будинок вже не за компенсаційні кошти, бо ви витратили вже компенсаційні кошти на квартиру, на житловий сертифікат. А от ті, в кого земля не оформлена, так, вони залишаться без землі. Тому що закон у нас каже про те, що власнику нерухомості, яка розташована на землі, він має першочергове пріоритетне право на приватизацію земельної ділянки, яка знаходиться під будинком. Звісно, втрачаючи будинок і право власності, втрачається право на приватизацію. Резюмуючи, якщо земля у власності, все добре, землю ніхто не забере. Якщо не приватизована, після припинення права власності на будинок втратите право на землю. Але ж можна, напевно, перед тим, як отримувати житловий сертифікат, оформити цю землю, якщо навіть все вщент зруйноване, чи не дадуть? Тут уже питання, тому що немає того, що дає право. Але юридично, фундамент може знаєте, це як юрист, кажуть, 2 юриста, 3 думки. Тут я зараз, якщо почну йти в юридичну глибину, наразі право власності це набагато більше, ніж сам будинок фізично. Тобто наша думка така, що коли будинок знищується об'єкт, але право не знищується, право залишається. Так? Тому, в принципі, за наявності права власності, теоретично людина може пробувати претендувати на оформлення землі. Але тут уже суб'єктивно все залежить від органу місцевого самоврядування, і як юрист органу місцевого самоврядування, з якого боку буде це бачити. Тому питання спірне. Але люди можна повинні боротися, щоб оформити цю землю перед тим, як можна пробувати. Є шанс. Втратити право власності. Супер. Дякую, Олю, за гарну розмову. Давай на кінець вже традиційно трошки про особисте. Ти була на початку окупації в Ворзелі. Скажи, як ти повернулася туди? Не страшно? Не нагадують ці всі страшні кадри? Як зараз жити в Ворзелі? Знаєш, це дійсно таке непросте питання, бо щоразу, коли я про це думаю, я повертаюся в той
психологічний стан в ті моменти, які були тоді. Мені здається, знаєш, війна, вона змінила кожного з нас. В мене змінилося все. Коло спілкування, цінності, пріоритети. Прийшло чітке усвідомлення того, що, знаєш, Україна зараз проходить такий надважливий тест на майбутнє нації. І тут у війни в неї ж немає чернеток. Хроніки пишуть одразу в чистовик і не завжди чорнилами, а іноді кров'ю. Так? Тому є сьогодні чітке усвідомлення, що не треба думати і повертати себе в якийсь психологічний стан. Треба зробити все, щоб те, що сьогодні здобувають наші хлопці і дівчата там на передовій, щоб ми могли це використати для країни і для нашого майбутнього. Не програти відбудову. А все решта, знаєш, це емоції. Пройде. А от ти ж могла поїхати з країни. Тобто, в мене багато друзів прийняли рішення, життя продовжується, треба якось жити. Тут все рівно життя не наповно, навіть якщо немає обстрілів, все решта. Ми живемо під час війни. Чому ти прийняла рішення лишитися? Знаєш, кожної людини своя ситуація, тому я не хочу порівнювати себе ні з ким. У мене дорослі діти, я мала можливість не тікати, щоб берегти їхнє життя. Так, я могла розраховувати на себе. Це важливо. Друге і основне, знаєш, дуже важливо, мені здається, сьогодні вкладати свої знання і свій досвід в те, що ти вмієш, і в те, що ти знаєш. І до інших країн я люблю їздити, мандрувати. Я сподіваюся, після війни я це буду робити постійно. Зараз я розумію, що, можливо, якийсь мій вклад, моя професійна діяльність, моя волонтерська діяльність комусь потрібна. Я від цього отримую енергію, я від цього отримую хороший настрій, я від цього отримую бажання жити далі і не думаю якраз про ті емоції, про які ти мене питала в попередньому питанні. Клас. Ми насправді теж вас дуже багато вчимося і надихаємося. А от що ти порадиш нашим глядачам? Знаєш, ми під час війни, особливо після цих обстрілів, всі ділимося, хто як переживає ці емоційні качелі. Які твої лайфхаки? Що тобі допомагає? Що ти порадиш нашим глядачам? Лайфхак простий, знаєш, є дуже простий рецепт. Якщо вас мучить хандра, будьте зайняті. А тому моя порада – шукати заняття. Це не обов'язково має бути там ваша робота основна, чи волонтерська, чи громадська, чи будь-яка інша. А це має бути якесь заняття, яке відволікає вас від цих думок. Тобто тільки відчуваєте, що ви в них завантажуєтесь, працюйте. Робота, заняття, робота. Дякую тобі, Олю. Це дуже цікаво. Я сподіваюся, що це дуже корисно для наших буде глядачів. І наша розмова в такій гарній обстановці і бесіді насправді комусь буде корисна потім. Дякую, Олю. Дякую усім, хто додивився цей випуск до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск, який буде насправді дуже цікавий, бо будемо говорити про те, чи буде тепло і чи буде у нас світло в наших оселях цієї зими. Залишайте ваші питання в коментарях та пропонуйте теми для майбутніх випусків.